Марк Метличук – студент першого курсу факультету фізичної культури. Родом хлопець зі Сваляви, тому на час навчання потребує житло в місті. Хоча у родини хлопця є квартира в Ужгороді, проте все ж вирішили, що житиме Марк в гуртожитку, щоб зекономити кошти. Заселявся хлопець ще перед початком навчального року, тому мав змогу вибрати кімнату, яка найбільше сподобалась із запропонованих. Тому що я не поступив на перший курс, маю на медичний, і мій тато сказав, що я повинен, що я цей рік просто трачу, і тому повинен жити в общазі, щоб там зайві кошти не тратити. Я мав можливість вибрати кімнату. Це була найкраща кімната, тому я її вибрав. Тільки докупили деякі холодильник, мікрохвильову піч, та й все. Я в туалет ходжу на четвертий поверх, там краще. В третьому ще не був, тому не знаю. На четвертому та п'ятому поверхах третього гуртожитку у ЖНУ вже зробили ремонт приміщень загального користування. Так, коридори, санвузли та кухні тут виглядають, як у хорошому готелі. Двері і на кімнатах, і в приміщеннях загального користування також встановлені нові. Проте в кімнатах така ж ситуація, як і на нижніх поверхах. Четвертокурсники фізики, які проживають у цій кімнаті, на камеру поспілкуватись відмовились. Проте кімнату познімати дозволили. Хлопці не на камеру кажуть, що при заселенні тільки перефарбували стіни. І за 4 роки проживання тут навіть наскрізна дірка в стіні, закрита сміттєвим пакетом, їх вже не бентежить. Бо з часом до всього звикаєш. Але хлопці сподіваються, що таки дочекаються ремонту в кімнаті. Директор студмістечка Василь Кепич каже, що покращення умов планується. Але на все відразу грошей не вистачає. Спочатку відремонтували дах і зараз оновлюють приміщення загального користування. Кімнати приводитимуть до ладу в останню чергу. Аби привести коридор, санвузол і кухню до такого стану, як на п'ятому поверсі, потрібно 1 200 000 гривень. Капітальний ремонт і поточний ремонт проводиться і далі. Якщо ви бачили, там звернули увагу, зараз проводиться капітальний ремонт водовідведення і каналізаційної системи гуртожитку номер 2. Оновлений дах в другому гуртожитку повністю, в третьому оновлений дах. Замінені вікна на пластикові, опалення міняється. Кожен місяць щось робиться. Ті ж студенти, які не готові чекати, поки кімнати приведуть до ладу, шукають альтернативу гуртожиткам. Так Аліна Мочан вже 2-й рік орендує кімнату. Живе дівчина разом із власницею квартири. Показати кімнату дівчина не змогла, оскільки орендодавець була проти. Сплачує за оренду Аліна 1000 гривень в місяць. Це разом із комунальними платежами. В той же час вартість місця в кімнаті гуртожитку, де проживає щонайменше 3 людей – 520 гривень. Насправді, мої батьки навіть не хотіли думати, щоб я йшла жити в гуртожиток. Вони відразу, ще я не була, не поступила в ЖНУ, а вони вже почали були підшуковувати квартиру. Тому що від знайомих вони наслухалися про умови і не дуже хотіли мене відпускати. Але якщо насправді мої друзі, які вчаться зі мною на групі, вони живуть в гуртожитку, і умови їх, ну, десь їм не подобається, але в цілому нормально. Ну, та атмосфера. Вони кажуть, хто не в гуртожитку, той не студент. Зараз в гуртожитках у ЖНУ проживає близько 3000 студентів. Проте це ще не остаточна цифра, оскільки поселення ще триває. Попри не найкращі умови проживання, гуртожиток все ж має свої переваги, кажуть студенти. Найперше – це бюджетність проживання, а ще тут купа однолітків, спілкування, труднощі, які вчать самостійності. Тут можна відчути справжній смак студентського життя.